одну хвору тварину, то, наприклад, в Черкаській області було виявлено 7 випадків, Кіровоградській – 17, Дніпропетровській – 12, Київській – 10. На території Полтавської області з початку поточного року зареєстровано 2 неблагополучних пункти по сказу, а саме перший – це Подільський район міста Полтава і Білицька громада Кобиляцького району. Також з них на сьогоднішній день перший неблагополучний пункт, а саме в Подільському районі, вже закритий. Другий – ну, карантин, обмеження тривають та продовжуються епізодичні заходи. За 6 місяців 2023 року з метою профілактики сказу тварин фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини області згідно з планами протиепізотичних заходів щеплено понад 166 тисяч різних видів тварин. Із них понад 65 тисяч собак, близько 60 тисяч котів, 38 тисяч ВРХ, із них 83 поні. На сьогоднішній день Держпродспоживслужба Полтавської області з державного бюджету практично на 100% забезпечена лікарськими препаратами, а саме вакцинами, для забезпечення проведення даних заходів. Не менш важливішим специфічним заходом профілактики сказу є перитаріальна емінація диких м'ясовідних тварин. Такі заходи на території Полтавщини періодично проводились, починаючи з 2007 року. В тому числі період з 18 по 21 рік шляхом розповсюдження за допомогою авіатранспорту. За рахунок проведення вакцинації диких тварин та підтримання оптимальної щільності лисиці червоної в межах 0,5-1 голова на 1 тисячу гектар вдалося суттєво зменшити кількість випадків сказу.